Сучасні котеджі за високими парканами, новенькі електроопори та прокладені дороги. Це мікрорайон на Макарова-Пржевальського вже понад 10 років не дає рівнянам спокою. То в законності виділення землі сумніваються, то розбираються, хто і для кого цю землю взяв. А будівництво, попри це, триває. Та й власники щораз приходять до депутатів Рівнеради, аби їм ці землі віддали. Мовляв, вклали у них і так чимало. І все б нічого, та голосувати хочуть пакетом за кілька десятків ділянок за раз. Тричі вже депутати відмовлялись голосувати за ці пакетні пропозиції. І тричі все-таки керівництво Ради ставить ці питання знову. Чому такий мотив, для чого, не зрозуміло. Тому що, наприклад, по тому ж Макарова-Пржевальського було навіть обговорення спеціальне, де були ці люди, які хочуть отримати цю землю. Були представники міської ради. Пропонували ми, як громадські активісти, там дуже просте вирішення проблеми. Голосуйте кожне питання персонально. Ті, хто отримав земельні ділянки на Макарова-Пржевальського, вони заплатили за будівництво мереж кожен плюс-мінус, невеличка різниця, $25 000. Крім того, в них були додаткові витрати, які були записані безпосередньо в договір про часткове будівництво. За словами депутатки, це і здорожчання матеріалів, і проєктна документація, і орендна плата з сотень гривень виросла у тисячі. Тому переконує, люди вже заплатили фактично за землю більше $30 000, а от у власність її не отримали. Якщо стоїть питання, чи законно надавалися, це 4-й, 5-й, 6-й рік, давайте, якщо не віримо, закону чи ні, звертатися до прокуратури. Але якщо стоїть питання, чи цим людям, які заплатили по $30 000 за землю, чи треба вже узаконити землю, то я вважаю, що треба вже узаконювати пакетом. І кожен громадянин мав вибір, який мав суму коштів, чесно придбати ділянку і не мати 10-річного геморою, або піти оцим шляхом, який придумали чиновники. Насправді цей шлях настільки корупційний, що я думаю, що більшість цих людей там на якісь мотивації витратили більше коштів, ніж ті ділянки коштували. От, і всі платежі, які вони здійснювали, по суті, по закону, вони здійснювали не за земельну ділянку, за комунікації, за документи. Тобто, фактично, якщо розібратися чисто з бізнесової точки зору, міська рада просто дурила цих пайовиків, більшість з них, тому що їм давали повітря, а земля все ж таки 10 років залишалась не їхня. Голосувати пакетом чи ні – запитання земельні, і не лише по Макарова-Пржевальського, питання риторичне, кажуть і самі земельники. Мовляв, у пакеті нічого поганого немає, важливо не перетворювати його на збірну солянку. Можна розбити на групи – це учасники АТО, а це не учасники АТО. Не треба робити спекуляцію на тому, що давайте проголосуємо 20 на надання земельних ділянок 20 громадянами, 10 з яких є учасники АТО, і під цим приводом проголосуємо ще для 10 чоловік, які абсолютно ми не знаємо. Взагалі, каже Сергій Дубич, до прикладу, у Львові, якщо ви землею не користуєтесь чи не маєте на ній нерухомості, ділянку у власність вам не передадуть. Та й у Європі таке аж ніяк не практикують. Якщо ж вже заговорили про безоплатну передачу землі, то тут приховувати щось не можна. Мовляв, земля належить громаді, то чого ж позбавляти ту саму громаду права знати, кому її землі роздають? Ірина Нечепурук, Володимир Захаров. Новини Рівного.